Ви тільки подивіться, які в мене неймовірно красиві троянди. Зачищаємо квіточки від шипів та листочків. Мої трояндочки ростуть отак, шапочкою, кубкою. Як то кажуть, сімейна троянда, сім'я. Тому ми їх якось так підрівняємо. Це якийсь кущ, ще завод якийсь був такий давній. Зараз там заброшка, і я там обскубла. В дикій природі можна посадити, так гарно. Щоб я ходила, квітки збирала. Ромашечки. А потім меншенькі. Красивенько так. Польові. І домашні. І домашні з польовими. Ну що, все на городі росте? Картошку ж треба теж десь садити. Батько не дасть квітками обсадити. Це листя із дерева, що росте на трасі. У нас багато таких дерев, вони скрізь ростуть і гарно в нас ростуть. Я їх обскубую. Листочки такі, наче трояндочки листочки. Дивіться, це трояндочки і такі в них листочки. А це вже мала кричить. Учуяла, що я букет роблю. З дитинства це вирішить, квіти вимагає. Даруйте дівчатам квіточки. У будь-якому віці. Особливо після 45. Незаміжнім, як я.